Аварійний будинок у Нікополі. Мешканці багатоповерхівки бояться спати у власних оселях. Причина – тріщини у стінах завширшки в 5 сантиметрів. Власники квартир вже місяць оббивають пороги чиновників, та усе марно. Від дощу будинок може просто рухнути. Детальніше – наші журналісти. Сплячих людей розбудив сильний шум. Воно як бахнуло ночі. Ми думали, зарвали нас. Повилітали на вулицю. У дворі нічого особливого не помітили і повернулися до квартир, а там вже побачили, що будинок розколовся. От вона настільки все відійшло, це тільки третій, а далі ще є більше. Будинок тріщить по швах вже довше місяця. В'ячеслав з вагітною дружиною відразу переїхав до батьків. Зараз він періодично навідується в аварійну квартиру, боїться мародерства. Показує тріщину у підлозі, вона більше як 5 сантиметрів завширшки. А крізь тримальні стіни тепер видно вулицю. Просто взяв, тріснув по під'їзду, пополам фактично. Ніхто з цим боротися якимись рішительними мірами не збирається. В основному прикриваються. Люди впевнені, виною всьому застарілі комунікації. З дірявих труб вже півроку б'є вода, а комунальні служби на це не реагували. Поки один з під'їздів не став просідати, у водоканалі не заперечують, земля під будинком дійсно вимивається. Тут було підтоплення по теплосіті, а не по водоканалу, яке в цьому році підтоплювалося, там 1000 кубів збросили. Один з під'їздів непридатний для життя. Це визнала спецкомісія. Мешканцям 20 квартир запропонували переїхати в модульне містечко для переселенців. Багато хто відмовлявся. Я там 5 днів побула, не витримала. Я сердечниця, у мене інсульт був, мені там дуже тяжко, там пластик везде. Але іншого приміщення поки надати не можуть, кажуть в мерії. А на ремонт і заміну застарілих труб немає ні грошей, ні проєкту. Проектный институт разводит руками и говорит, что на данный момент никаких нельзя принять проектных решений для укрепления и восстановления дома, так как дом еще не остановился. На даний момент ми робимо всі роботи, щоб убрати туди воду. А тим часом тріщини з'явилися і в сусідньому гуртожитку. Тріщина буквально 2 тижні назад з'явилася, вони навіть не дозволили ні приїхати, ні подивитися, нічого. Люди побоюються, якщо найближчим часом не зупинити руйнацію стін, після осінніх дощів будинок просто розвалиться. Наталія Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.